тут дуже багато різних казочок за темами, за призначенням. І тому я назвала її загальною такою назвою. Як ви побачите, звичайно, книжка починається з обкладинки. Ви бачите, що вона дуже яскрава, сонячна. І на сонечку сидить і гріється котик. Його звати Рижик. Але про це довідуються наші читачі, коли дочитають до самого кінця цю книжку. А починається вона ось з якої казочки, яка носить назву «Батьківське гніздо». «Батьківське гніздо» – це казочка про, власне, про сім'ю, про дітей і про батьків, про їх стосунки. Але все це передається через лелек. І мені здається, що коли і батьки, і дорослі почитають цю казочку, то можуть зробити певні висновки. Особливо це цікаво буде для діточок, тому що справді ми і сьогодні помічаємо, що діти недостатньо уважно ставляться до своїх батьків. А як виховати оцю любов, оце ставлення до своїх батьків? Звичайно, через казочку, через казкових героїв. Наступна казочка називається «Їжачок-школярик». Як я вже сказала, що ця книжка адресована для дошкільнят та для тих дітей, які прийшли вже до школи. З якою радістю іде їжачок до школи, і як він обирає собі друзів. І найголовніше, тут є одна дуже цікава фраза. Їжачок каже про те, що ми всі різні. І що один одного потрібно, щоб ми поважали. Якщо говорити про казку «Чарівний віник», то тут виховується зовсім інше. Тут говориться про те, що не потрібно сидіти тільки в комп'ютерах, треба бачити світ навколо себе. А народилася ця казочка чому? Тому що я побачила музей під відкритим небом. Що це був за музей? Там показувалися і ціпи, і сіялки, і віялки, і те, що було притаманне людям 19 віку, які обробляли землю, які вирощували врожаї, як вони їх збирали. Ну, власне, як вони пекли хліб і що хліб означає у нашому житті. Так ось, один з хлопчиків, його принесли саме до 19 століття. Він навіть шкодував, що він багато чого не знає, тому що весь час життя вивчав з комп'ютера. В цій казочці дуже багато приказок. Приказок, які будуть корисні для дітей. Чому? Тому що ми вживаємо приказки в житті не так часто. А коли в казочку воно вплітається, то, звичайно, це привертає увагу. Якщо говорити про казку про Соловейка, то це зовсім інша, знову ж таки, історія. Тому що Соловейка вкрав чаклун, він зачаклував цю пташку і вивіз в іншу країну. Але ця пташка дуже хотіла повернутися додому, тому що там без його співу цієї пташки засумували люди. Засумували, і їх життя здавалося їм дуже сірим. І коли повернулася пташка додому, то вона заспівала на повний голос. Тобто кожна людина повинна жити в своїй країні. І саме своя країна її пригортає. Зимове свято про те, що звірі хотіли зібратися всі разом і зустрічати Новий рік. Але для того, щоб його зустрічати, потрібно чимось пожертвувати, тобто принести свої іграшки. І як хто до цього поставився, ось ця казочка. Тобто гуртом і батька легше бити, як говорить одне з прислів'їв. «Гусачок із пошкодженим крилом» – це тут казка про щедрість, про щирість, про взаємовідносини людські. Остання казочка називається «Рижик». Річ у тому, що тут розповідається про кота, якого дуже-дуже любила сім'я. І цей кіт загубився.
Але дівчинка сказала, що я не повернуся, батькам своїм сказала, я не повернуся додому до тих пір, поки не повернеться мій друг. Тобто друзів зраджувати не можна. Образи народжуються дуже-дуже по-різному. Якщо говорити про першу казку, мені просто розказали те, що спостерігали, як батьки навчали літати своїх пташенят. І це лягло в основу цієї казки. Якщо говорити про інші казки, вони теж беруться або саме десь народжуються, або, можливо, якась буває так, що хтось сказав якусь фразу, і це вже буде поштовхом для того, щоб написати казку. Ну, спостерігаєш, що відбувається навколо тебе. Особливо спостерігаю за природою також, як поводять себе брати наші менші. І це також стає приводом для того, щоб написати щось таке цікавеньке. Ну, ось таку книжечку я подарувала своїм читачам. Я думаю, що вона буде корисна для будь-якої аудиторії. Будемо говорити не тільки про діточок, а будемо говорити про батьків, які також повинні дбати про те, щоб їх діти читали казочки. А можливо, вони ще не вміють самі читати, то тоді, звичайно, потрібно, щоб батьки сідали біля їх ліжечка, коли вони лягають спати, і починали їм читати.